досвідчених футболістів. Подивилися, де в нас є проблемні місця у команді. І ми беремо гроші, що ми беремо просто футболістів, щоб були в команді, а так, щоб команда була красива. Питання по Дудку, яка в нього ситуація? Ну, він вже починає працювати індивідуально. Зняли гіпс, вроді нога зрослася. Будемо надіятися, що найближчим часом він приступить до загальну групу до нас і почне тренуватися, і до початку сезону вже би мав готуватися до ігри. Вважаючи на той старт команди, 10-те місце, зараз ви вже прикидаєте якісь, можливо, прикидки по місцям. Що можна очікувати від команди вже другий сезон? Ну, очікувати команди, як кажуть, перший сезон це була така ознайомча. Можна сказати, бо футболу в нас не було 4 роки на Прикарпатті, і ми всі не знали, що буде, яка на друга лія по силі. Але в цілому, я думаю, що на цей сезон будуть вищі задачі стояти. Ми чекаємо 21-го конференцію у Києві, будемо знати, чи буде одна зона другої ліги, чи дві зони другої ліги. І від того будемо відштовхуватися, які завдання ставити перед командою. Я думаю, що ми зустрінемося з керівництвом клубу і з керівництвом міста і обсудимо реальні задачі, ті, які нам по силам поставлять, ми будемо їх виконувати, старатися виконувати. А щодо фінансування, яка ситуація на сезон? Власне? Ну, чесно кажучи, вроді все у нас стабільно. І знаю, що міська рада зараз підняла питання, щоб нам виділити 500 тисяч гривень на початок. Тому що нам треба зараз проплатити збори, треба проплатити заявку по участі другої команди у релізі. Що фінансування буде стабільно таке, як на розвивання. Питання вболівальників цікаве, чи команда буде називатися вже Прикарпаття повноцінно? Ми над цим працюємо, і от зараз на конференції в Києві 1 числа буде виноситься питання щодо зміни нашої назви команди, і ми всі, напевно, надіємося, вболівальники, і ми, команда, керівництво клубу, що команда буде називатися Прикарпаття.